Христос рождається. Славімо Його! З нагоди цього чудового свята Різдва Христового я сьогодні буду спілкуватися з архімандритом Іларієм, намісником Красногорського чоловічого монастиря у місті Мукачеві. Будемо говорити про значення Різдва для кожного з нас та традиції його святкування. Зі святом вас! Христос рождається. Славімо вас зі святом. Різдво – це одне з найбільших свят серед християн, яке святкують не тільки церковнослужителі, а й прості люди. Але не завжди ми розуміємо, як правильно святкувати. Для нас це більше традиція – зібратися за столом, але це не зовсім правильно. Чи можете сказати, що символізує Різдво і як правильно ми повинні його святкувати? Так, звичайно, що дуже багато людей думають собі, що Різдво – це якийсь побутовий праздник, який треба приготувати свої застолля, приготувати свої домівки. Це дуже прекрасно, це прекрасний момент. І я радуюся, що дійсно цей праздник стимулює людей більше і більше ухажувати за своїми домівками і робити собі приємні якісь сімейні такі моменти життя. Але Різдво Христове ми повинні з вами зрозуміти, що він є більш духовний праздник. Ми празднуємо Різдво, але забуваємо саме головне. Ми забуваємо за іменинника. Це Ісуса Христа, який народився від Діви Марії. Ми повинні зрозуміти, що це свято, яке празнують всі християни без винятку. Це Різдво Бога. Тот, який через деякий час покаже своїм смиренням і своїми страданнями, що він прийшов спасти нас, наші душі. Це саме головне у різдвяний час. Ми повинні зрозуміти, що саме головне – це є духовне свято у нашому житті. Інколи людина так вовлікається в ці прибирання домівок і готування якихось пишних трапез, що іменно забуває, що на дворі прекрасний зимовий час, прекрасна дата Різдва Христового. Тот, котрий своїми рученятами благословляє нас на мир, який так необхідний у нашому житті. Ми повинні в цей праздник перенестися через піснеспіви, через коляду, яка відбувається і яка приходить в наші домівки. От, ми повинні перенестися якраз в той час, в том врем'я, де Марія, Діва із Йосифом Обручником, вона путешествувала землею, де не було їй ніякого приюта, але, бачите, все одно знайшлися ті яслі, де вмістили Богонемовля Ісуса Христа. Ви говорили про те, що Ісус Христос прийшов на світ для того, щоб врятувати людей. Це знають усі, але не всі розуміють суть цього. Чи можете пояснити, чому Ісус Христос з'явився на землі? І чому ми повинні це шанувати? І як саме ми повинні шанувати? Кожен християнин повинен зрозуміти, що Спаситель не просто так прийшов на цю благословенну землю для того, так якби масово об'яснити, спасти цей світ і всіх людей, які є. Ми повинні це зрозуміти ще із Ветхого Завіта. Коли людина християнин, коли людина кожна, яка вірить в Спасителя, в Бога, вона читає завжди Святе Письмо, Євангелія, Біблію, книгу, яка поучає нас в тих і інших подіях, які відбувалися. І ми можемо знайти дуже багато, що ще навіть у Ветхому Завіті описувалося якраз то, що має прийти Месія, і всі повинні очікувати Його для спасіння. Ми знаємо, що ізраїльський народ теж він очікував Месію, але Месія прийшов, і вони Його не прийняли. І ми, християни, ми приймаємо Богонемовля, і ми розуміємо, чому Христос прийшов спасти наші душі. Тому що тут лише декілька років благословенних на цій землі, а в загробному житті там і вічне мучення, і вічне спасіння. І якщо ми почитаємо Спасителя нашого, який через Святе Писання ми поучаємося і знаємо, то тоді ми знаємо, що от Христос дійсно прийшов для спасіння. А як ми чуємо слова
Спасителя, що він говорить, що я, каже, милості хочу, а не жертви. Він прийшов для того, щоб дійсно милость побідила, але людство показало, що треба принести було у жертву. Але милость – це є великою, і милость була Божа, щоб Христос народився, Син від Духа Святого і спас нас усіх. Чи помічали ви тенденцію, що люди стають глибоко віруючими тільки після того, коли відвідують святі землі? І чи можете ви пояснити, а в чому відрізняється глибока віра у Христа від знання доктрин, тез біблійних? Так, звичайно, що є дуже багато зараз людей, які посіщають святі землі. Це землі Єрусалима і окресності єрусалимських. Звичайно, що всі посіщають Віфлеєм, де народився Спаситель наш Ісус Христос. Я би сказав, що так, є люди, які міняють свою думку після поїздки на святу землю, і общення із цими містами, і з тими людьми, які вже там посвящають. Це є дуже великое. І щоб ми зрозуміли, чи є глибина віри людей, то ми повинні дивитися не на якісь високі їхні дії, а ми повинні дивитися на смиренну, благодатну їхню дію. Тому що коли людина познає Бога, вона стає смиренною. Коли людина вірить в те, що Христос народився, вона робить милостиню у своєму житті. От це є спасіння, то, котрий ми з вами розмовляли, якраз чому Христос прийшов нас спасти. Він хоче від нас, щоб наша участь була в Царстві Небесному. І є інколи обманчива дія людей, котрі думають собі, що вони, якщо посіщають ці міста, то вони вірять у Бога. Інколи буває таке, що люди приходять з захватом, але через деякий час вони забувають про це. Іменно от в святковий, різдвяний час вони можуть про це забути, тому що вони до цього готувалися, собирали якісь певні кошти для того, щоб посвятити, тому що це нелегкий час і нелегко є время. Але ми повинні зрозуміти, що якщо людина посвятила Вифлеєм і соприкоснулася тому місту, де Богонемовля Ісус Христос лежав в яслях, на сіні, де своїм смиренням зустріли його пастушки, ті, котрі були самі смиренні. Самі вони були невисокого ума, але вони були дуже прості серцем. І Господь якраз через Різдво приходить до тих людей, котрі є чисті серцем і смирені духом. От якщо людина приобрящить в собі ці цінності, то вона точно зрозуміє, що Христос народився і Він є наш Спаситель. Ми говорили з вами і про традиції Різдва. І ви говорили також про те, що збиратися за столом, сім'єю – це дуже хороша традиція. Але це не єдина традиція. Як гадаєте, чи не допускаємо ми помилок у святкуванні Різдва? Звичайно, що ми можемо допускати помилок лише тільки тоді, якщо ми будемо із цих традицій робити якісь кощунственні дії або якісь язичницькі предмети мати у своїх домівках і виконувати. От тоді ми не будемо заблуждатися, тому що ми повинні зрозуміти, в що ми віруємо. Якщо ми віруємо в Спасителя, то ці всі якісь такі язичницькі традиції, які передавалися іще із времен до сьогоднішнього часу, то вони можуть бути трошечки неправильною дією у нашому житті. І тоді Різдво, ми не відчуємо його як Різдво, а ми відчуємо це як якийсь традиційний якийсь праздник, свято, де ми повинні там ті або інші дії виконувати, тому що це робили бабки, дідики і ті люди, котрі проживали. Ми повинні зрозуміти, що всі добрі вчинки, вони повинні бути радісні нам. А якщо ми сумніваємося в цих вчинках, то ми їх не повинні виконувати на Різдво. Ще одна дуже хороша традиція на Різдво – колядування. Звідки вона пішла і що це означає?
Так, звичайно, що от, бачите, ми з вами маємо дуже велику радість проживати в нашому благодатному Закарпатському краю, де коляда – це є один невід'ємний атрибут Різдва Христового. До нього готуються дуже уже заздалегідь, іменно діточки, я пам'ятаю, у дитинстві своєму, у дитинстві, коли ми вже знали, що вже скоро наступить Різдво, і треба йти з домівки в домівку колядувати і виконувати ті чи інші колядки. Звичайно, що дивіться, звідки воно пішло. Воно пішло від милості Божої, тому що предки наші як хотіли празнувати Різдво? Вони хотіли дійсно возвеличувати це Різдво в співах. Вони не могли возвеличувати це Різдво так, як ми зараз з вами, сучасні люди. Ми можемо привітати друг друга смс-кою, або по телефону привітати, або в засобах масової інформації це ми можемо зробити. А тоді цього не можемо, неможливо було, тому що не було таких дій. І тоді всі християни збиралися і прославляли. Якщо ми чуємо коляду, то в коляді оспівується все про Спасителя. Як Христос прийшов на землю, як Його люди почитають, як Його люди як думають, що таке Спаситель і що таке Різдво. І оця коляда, вона оспівується і вона є дуже радісною. Я думаю собі, що ми б уже майже не прийняли Різдво без коляди. Для нас би це було якось непонятно, що це є за праздник. І звичайно, що це воно пройшло уже, ця коляда, із прадавніх часів. І ті люди, які мали талант написати ці колядки, а всі інші діточки і всі люди збиралися і оспівували їх. І так люди торжественно празднували це свято Різдва Христового. Виявляється, прикрашати ялинку – це також давня традиція, яка дійшла до нас з прадавніх часів. Чи можете її розказати, чи можете сказати, наскільки вона має право на життя? Так, звичайно, що ми зараз проживаємо у сучасному світі, і ми можемо розглянути питання, чому в оселях прибирають ялинки, є певні регіони, які говорять тільки та ялинка може бути, або інша може бути ялинка. Є дуже багато людей, лідерів, навіть церковних, які закликають нас, щоб ми зберігали ялинки в лісу і пользувалися ялинками, наприклад, штучного виготовлення. І, звичайно, що ми можемо дуже багато читати, чому ялинка з'явилася, але мені приходить на думку одна історія біблійського розказування, яка розповідає нам про ялинку. Ми всі знаємо, що коли цар Ірод почув, що Христос, цар народився, який спасе весь мір, який прийшли до нього волхви, і тоді він дуже сильно розлютився, коли вони не зайшли до нього і не відповіли, де він є, і почав убивати младенців. І Марія із Йосифом, і Спасителем нашим, вони почали втікати. Втікати з Вифлеєму, і коли воїни їх почали доганяти, то є якраз одно таке описання, що ялинка сховала Богонемовля і святої сімейство. І всі християни якраз в честь цього, що ялинка допомогла спасти Спасителя нашого, сховала його, вони роблять таку традицію, шану, пошану таку віддають, що украшають в це врем'я ялинку, щоб і вона торжественно зрозуміла, що дійсно ми є християни, і ми празнуємо, і вона з нами теж празнує. Декілька років поспіль йдуть суперечки про те, коли ми повинні святкувати Різдво. Чи 25 грудня, чи 7 січня. Як гадаєте, чи мають місце ці суперечки, адже роль Різдва не відрізняється, в який день ми його святкуємо?
Да, звичайно, що зараз ці суперечки, вони є дуже актуальні і в нашому житті, і якщо ми зустрічаємося дуже з багатьма людьми, і всі задають питання, чому іменно так, а чому не так. Це є календарне питання, яке відбувається, але ми з вами повинні зрозуміти, що ми празднуємо істинне Різдво, от 7 січня, де Христос наш Спаситель народився, і ми йому повинні віддати шану. Ми не повинні датами цими календарними путати спасіння і, от, наприклад, якісь житейські блага, які людина, от, наприклад, хочуть празднувати, більшинство європейських стран хочуть празднувати 25 грудня і хочуть, щоб і ми з вами зрозуміли, що так відбувається. Але ми це не повинні так робити. Ми повинні з вами зрозуміти, що якщо ми празднуємо 7 січня, це є спасительний день Різдва Христового. І нас не повинно збивати ніякі інші календарні дні для того, щоб ми собі могли нав'язувати. Ми можемо сказати, що в цих європейських странах, які відбуваються, нехай вони празднують, ми нічого не маємо проти, більшинство в нашому краї людей вшановують цей день, тому що наш край є багатоконфесійний. І тут є теж конфесії, які це вшановують Різдво, і ніхто цього не забороняє робити, але ми знаємо, що інколи не все добра думка буває із духовністю. Я думаю, вам є що сказати наостанок нашим глядачам, побажання на весь наступний рік і про те, як повинні вони починати відзначати Різдво. Ну, починати Різдво ми повинні тільки духовно, тільки з любов'ю, тільки з порозумінням до ближнього свого. Якщо ми забудемо про ближнього свого в цей святковий день, то Різдво воно пройде дуже швидко. Воно пройде дуже якось так незрозуміло для нас, і ми його не відчуємо. А якщо ті близькі люди, які не мають тої радості, яку ми з вами можемо її відчути, але ми можемо її принести. От якраз Христос своїм Різдвом, Він вибирає, як люди празднують це Його Різдво, як люди відносяться до цього. Якщо ми тільки думаємо самі за себе, за свої домівки, за свої застолля, то це є дуже неправдива думка, хиблива думка для того, щоб Різдво пройшло. Ми повинні його провести тільки із ближнім своїм. Ближній наш – це не лише є наша рідня, які рядом возле нас, а ближні – це є ті люди, які замерзають на вулицях від того, що вони не мають крова над головою. Ближні – це люди, які не мають ласки, той, який ми можемо відчути. І якщо ми звернемо на цих людей увагу, то Різдво, воно дійсно буде для нас радісним днем, і ми відчуємо, що Христос народився для нашого спасіння. Дякую вам дуже за таку цікаву розмову. Ще раз вітаємо вас зі святом. Всіх зі святом Різдва Христового. Христос рождається. Славімо Його. Дякуємо за увагу, дорогі телеглядачі. Вас також вітаємо зі святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, а також миру і благодаті у вашу домівку.